вас. Мене звати Тетяна Орлова, і це програма «Особливий випадок». Дивіться у випуску. 12 років в'язниці за наркобізнес. Як поліцейським вдалося затримати учасників злочинного угрупування? Потрійна автотроща у центрі міста. Хто винен у аварії та чи є постраждалі? Випадковість чи диверсія? Після 4 років розслідувань експерти назвали офіційну причину вибухів на Калинівському арсеналі. Одягли мішок на голову, зв'язали руки, силою затягли в автомобіль та вивезли за межі міста до піщаного кар'єру. Троє молодиків напали на мешканця Шаргорода. Погрожуючи зброєю, відібрали у нього кошти та інші особисті речі. Про злочин правоохоронцям повідомив сам потерпілий. Нападників розшукали та затримали в одному з будинків у селі Юхимівка Муравської територіальної громади, де вони тимчасово проживали, перебуваючи на заробітках. Підозрювані вінничани віком 20, 23 та 26 років. Вони вже притягувалися до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Під час обшуку у їхньому автомобілі поліцейські вилучили викрадені особисті речі потерпілого. Залучені з підрозділу КОД, їх було затримано в одному із сіл Муравської ОТГ. На даний час особи, скоєно злочину, зізналися, перебувають в ізоляторі тимчасового тримання, де їм оголошено про підозру скоєння даного злочину. Особам загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. Ще 15 років до попереднього терміну може отримати 31-річний засуджений. Слідчі встановили, що ув'язнений координував злочинну діяльність у виправному закладі. Відбуваючи покарання, кримінальний авторитет встановив свої правила. За їх порушення наближені до нього засуджені карали ув'язнених шляхом фізичного та психологічного насильства. Також досудовим розслідуванням встановлено, що засуджений погрожував працівнику виправного закладу вбивством. Крім цього, так званий «смотрящий» організував постачання мобільних телефонів, цигарок та наркотиків на територію в'язниці. Слідчі направили справу до суду. Паралізований транспорт та побиті машини. Ранок п'ятниці у Вінниці розпочався з автопригоди. На Соборній у ДТП потрапило 3 автівки. Керманич легковика «Hyundai Sonata» через різкий маневр на трамвайних коліях протаранив 2 автівки. У результаті близько 2 годин рух електротранспорту був частково призупинений. За розвитком подій слідкували наші журналісти. Деталі у сюжеті. Розкидані номерні знаки та понівечені автомобілі. Так виглядала Соборна через ДТП, у яке потрапило 3 автівки. Момент зіткнення потрапив на камери ситуаційного центру. Видно, як водій білого автомобіля Hyundai здійснив різкий поворот, зіштовхнувся з Нісаном, після чого його відкинуло у ще один автомобіль Volkswagen. Я обганяю трамвай і неожиданно, розумієте, тут бах-удар. Я розумію, що мене вдарили. Я зупинився, а ззаді, я вже так зрозумів, його розвернуло, і він вдарив кеді. Як постраждала ваша автівка? Що в неї? Переднє крило, двері і зігнутий рычаг ходової. Я рухався по трамвайним колірам, справа від мене їхав автобус, і я не знаю, де взялась та машина. Все. А ось водій Hyundai коментувати ситуацію відмовився. Можете нам на свою стрічку ставити? Пожалуйста, без коментарів. Зіткнення автомобілів сталося на трамвайних коліях, тож близько години рух електротранспорту був частково паралізованим. Згодом патрульні прибрали автівки з колій та відновили рух трамваїв. На винуватця ДТП 24-річного водія автомобіля Hyundai Sonata патрульні склали протокол за статтею 124 адмінкодексу. Санкція статті передбачає штраф у розмірі 340 гривень або позбавлення права керувати автомобілем на строк від 6 місяців до 1 року. За попередньою інформацією, постраждала пасажирка одного з авто. Після огляду лікарів вона від госпіталізації відмовилась. Врізався у вантажівку та загинув. Смертельна аварія сталася на трасі біля Вороновиці. Мотоцикліст допустив зіткнення із вантажним автомобілем, який був запаркований на узбіччі дороги. Після чого мотоцикл загорівся разом із водієм. Від отриманих тілесних ушкоджень 31-річний чоловік загинув на місці. Шофер фури не постраждав. Відомо, що на момент зіткнення 67-річний житель Херсонської області спав у автомобілі. Усі обставини ДТП з'ясовують слідчі. Призначено ряд експертиз.
Учасник іншої автопригоди з'їхав у кювет та врізався у дерево. Аварія сталася поблизу села Слобода Гулівська Барської територіальної громади. У результаті зіткнення постраждав 23-річний водій автомобіля та троє пасажирів віком 16 та 18 років. Усі вони з переломами та забоями доставлені до лікарні. Як повідомляють правоохоронці, їхньому життю загрози немає. У кермувальника взяли зразки крові для проведення аналізу на стан сп'яніння. Автомобіль помістили на арешт-майданчик. Усі обставини аварії з'ясовують в рамках кримінального провадження. І до уваги водіїв, від 1 жовтня, рухаючися поза населеними пунктами, потрібно вмикати денні ходові вогні, а в їх відсутності – ближні світло фар. Це правило обов'язкове і діятиме аж до 1 травня наступного року. За невиконання передбачений штраф. Увімкнені фари допоможуть уникнути не лише покарання, а й аварії. Адже іншим учасникам руху буде краще стежити за дорожньою обстановкою. У патрульній поліції водіям радять також перед виїздом на дорогу у складні погодні умови перевіряти стан автомобілів. Своєчасно відрегулювати потрібно світло фар і налагодити їх технічний стан. Не економити на фарах, вмикати їх за будь-яких умов обмеженої видимості. Коли водій виконує маневр повороту, потрібно пам'ятати, що фари світять прямо і не повертають з цією швидкістю, що й колеса. Тому виконувати потрібно маневр не поспішаючи, тому що в темряві може бути дитина, доросла людина або тварина. Також примикати дальність світло фар потрібно не менше, ніж за 250 метрів до зустрічного транспорту, а також тоді, коли воно може засліпити інших водіїв. Бій автогонщикам. У Вінниці на найбільш аварійних ділянках доріг встановили камери автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Вони слідкуватимуть перш за все за дотриманням водіями меж допустимої швидкості. Спершу камери працювали у тестовому режимі, а й з 1 жовтня почали фіксувати порушення. Де розмістили відеофіксатори, дивіться у сюжеті Тетяни Марчук. У Вінниці встановили 4 камери автоматичної фіксації порушень. Одна з них уже красується на стовпі поблизу 29-ї школи. Пані Світлана працює поруч. Каже, ділянка справді небезпечна. У нас тут такий участок, що багато, кожен рік якісь аварії відбуваються. І люди нехтують переходом. Вони, буває, що перебігають дорогу в недозволеному місці, хоч є й перехід. Саме в місцях, де найчастіше трапляються автопригоди, і встановлюють такі камери. Комплекс встановлюється з метою покращення ситуації на зазначених ділянках. Встановлені вони по вулиці Київській, два комплекси на в'їзд і виїзд. Вулиця Келицька на перехресті з вулиці Шевченка і Юності Андрія Первозваного. Ще одну камеру найближчим часом планують встановити на вулиці Пирогова. Саме цих 5 локацій, за даними патрульної поліції, є одними з найнебезпечніших у місті. Підтверджує це і статистика аварійності. Починаючи з квітня 2018 року та по березень 2021 року на перехресті Келицька та Шевченка трапилося 5 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. На перехресті Юності Андрія Первозваного відбулося 3 дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими. Також камери контролю швидкості будуть встановлені на вулиці Київській та на вулиці Пирогова. Ці ділянки також обрані з врахуванням кількості дорожньо-транспортних пригод, які трапилися з потерпілими та без потерпілих. Камера бачить порушників на відстані 50 метрів. Усіх, хто не дотримується правил дорожнього руху, прилад ідентифікує. Тож уникнути відповідальності не вдасться. Якщо швидкість населеного пункту становить 50 км на годину, якщо понад 20 км на годину перевищує порушник швидкість, на нього чекає штраф у розмірі 340 гривень. Якщо ж перевищення буде понад 50 км на годину зазначеного ліміту, то штраф буде становити 1700 гривень. Камери будуть фіксувати перевищення швидкісного режиму в зазначених місцях. Дані будуть передаватись до департаменту міста Києва, де будуть оброблятися і відповідно приходити штрафи. Усі штрафи також відображатимуться у додатку «Дія». Туди так звані листи щастя приходять швидше, що зменшує ризик заплатити невчасно і більшу суму. Загалом появу камер автофіксації водії підтримують. Думаю, що це потрібна річ, і це буде набагато ефективніше. Можливо, стануть не так ганяти швидко.
потрібно, щоб не порушували, не перевищували швидкість, їздили по правилам. Їх треба чим більше по Вінниці поставити, тому що є різні люди, які порушують правила, літають, не дотримуються елементарних правил дорожнього руху. Це дуже удобно, пусть менше гоняють. Діти, може бути, звісно, щоб не бігали через, ще було б добре, через дорогу, а користувалися підземним пішохідним переходом, я так, як водитель, це думаю. А взагалі, отлично, камери, це дуже добре. Нагадаємо, цьогоріч 220 таких камер заплановано розмістити по всій території України. 4 з них уже працюють на трасах нашої області, зокрема на М-12 та М-21. Хотів легких грошей, а може отримати термін ув'язнення. Поліцейські у Вінниці на вулиці Зарічній затримали 19-річного закладчика. При собі хлопець мав 25 згортків з наркотиками. Дилером виявився студент Вінницького професійно-технічного училища. Він розкладав амфетамін по місту і продавав його через соцмережі. Хлопця помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наступні 8 років він може провести за ґратами. Герої наступного матеріалу облаштували нарколабораторію в одній із квартир у Ладижині та продавали заборонені речовини на території Вінниччини. Незаконний бізнес організував 31-річний місцевий житель разом із 3 спільниками. Усі вони вже мали судимості, їхню діяльність поліцейські документували упродовж кількох місяців. З'ясували, члени угрупування збували наркотичні засоби у великих розмірах постійним клієнтам. Щодня вони обслуговували близько 2 десятків покупців. Під час проведення обшуків організатора та інших учасників працівники поліції вилучили амфетамін в особливо великих розмірах. Обладнання, прекурсори та хімічні реагенти, чорнові записи, банківські картки, 3 одиниці зброї, набої, понад 300 тисяч та інші речові докази. Що це таке? Ну, для куріння. Для куріння? Наркотик? Ну, так. До вказаного злочинного угрупування входило 8 осіб, які раніше судимі за особливо тяжкі злочини. Дохід від такої злочинної діяльності складав більше 500 000 гривень на місяць. Наразі поліцією розслідуються 2 кримінальних провадження за незаконний збут, виготовлення і реалізацію наркотичних засобів та незаконне поводження з вогнепальною зброєю. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Пилка, пласкогубці та викрутка – ще вправні руки і трішки часу і готово. Втім, мова йде зовсім не про ремонт. На залізничній станції у Жмеринці за допомогою такого спорядження двоє зловмисників намагалися пограбувати вантажний контейнер та викрасти з нього керамічну плитку. З'ясувалося, злодії – місцеве подружжя, вони ніде не працюють, тож у такий спосіб вирішили підзаробити. Утім, горе-бізнесмени потрапили у поле зору охоронців, які і викликали на місце поліцію. Нині вони затримані. А група зловмисників у Могилів-Подільському вирішила заробити більш масштабно. У місцевому кар'єрі незаконно видобували пісок. Правоохоронці затримали групу грабіжників на гарячому. До приїзду поліцейських вони встигли завантажити цілий КАМАЗ. Під час перевірки документів виявилося, що жодних дозволів на добування корисних копалин у чоловіків не було. Тож повний автомобіль піску вилучили та помістили на арешт-майданчик. А відносно зловмисників відкрили кримінальне провадження. Таке правопорушення передбачає покарання аж до 8 років позбавлення волі. У ході слідства будуть призначені експертизи, які встановлять, в якому об'ємі здійснювався незаконний видобуток корисних копалин і який розмір шкоди, яку завдали зловмисники своїми діями державі. Це була чергова ходка цього вантажного автомобіля, і цей незаконний видобуток вже припинили поліцейські. Через пожежу у двоповерховому будинку довелося евакуювати 20 людей. Все сталося вночі у Піщанці. Рятувальники з'ясували, вогонь виник на балконі 2-го поверху. Полум'я пошкодило шифер та домашні речі. Пожежу загасили менш ніж за годину, але через задимлення усім мешканцям довелося вийти на свіже повітря. Причину займання з'ясовують фахівці. А от імовірною причиною пожежі у Жмеринці фахівці називають необережне паління господаря квартири. Ця згубна звичка стала для 42-річного чоловіка фатальною. Тіло рятувальники знайшли в його помешканні на 1-му поверсі 5-поверхівки. Саме там спалахнула пожежа. Вогонь гасили 8 вогнеборців та 2 спецавтомобілі. Збирали гриби і заблукали. 5 вінничан вийшли на тихе полювання неподалік села Якушинці Вінницького району.
Лісом мандрували, аж поки не стемніло, а коли почали повертатися до автомобіля, залишеного на одній зі стежок, зрозуміли, що не можуть зорієнтуватися на місцевості. На допомогу покликали поліцейських, які майже дві години за допомогою звукових сигналів спецавтівки та сирен орієнтували людей, у якому напрямку їм рухатись, щоб вийти на дорогу. Зрештою, грибники таки помітили маячки поліцейських та вийшли на дорогу. З'ясувалося, вони пройшли майже 10 кілометрів у протилежний бік лісу. Спочатку повідомили через гучномовець, потім почали включати сирену. Останній повідомив нам, що почув дуже далеко, але каже, чую звуки сирени. Тоді ми як можна ближче намагалися проїхати через весь ліс автомобілем. Проїхали, скільки змогли доїхати, далі пройшлись пішком і почали кричати. Потім вони, почувши наш звук, ми включили сирену і вони йшли на сирену, пробували їх виводити по звуку з лісу. Врятували поліцейські і життя чоловіка, який загубився у Гайсинському районі. 48-річний місцевий мешканець зник ще 10 вересня. Про це повідомила його дружина. Понад два тижні його розшукували, прочистуючи прилеглі до села території, лісовий масив, закинуті місця у навколишніх населених пунктах та перевіряли водойми. Також залучили військовослужбовців та кінолога зі службовим собакою, який і привів до саморобної землянки, де під опалим листям лежав знесилений чоловік. Йому надали теплий одяг, винесли з лісу та негайно викликали швидку медичну допомогу. Наразі чоловік знаходиться у лікарні, у нього діагностували запалення легень та переохолодження тіла. За словами медиків, загрози життю чоловіка немає. На сьогодні це всі особливі випадки нашого краю. З вами була Тетяна Орлова. Зустрінемось рівно за тиждень у цей же час на телеканалі «Віта».